Доброго дня, друзі! Доброго дня, шановні любителі футболу! Пропонуємо вашій увазі відеотрансляцію поєдинку 9-го туру Чемпіонату України з футболу серед команд групи АБ 2-ї ліги. Футбольний клуб «Балкани» грає із командою «Метал» з міста Харків. Поєдинок відбувається не у селі Зоря, там, де просто зараз неможливо проводити повноцінні офіційні поєдинки через якість газону. Точніше, через якість того, що залишилося замість газону. Тому цей поєдинок, як, власне, і наступний домашній «Балкани» проведуть на базі одеського «Чорноморця» у Севіньйоні. Це біля Одеси, для тих, хто, можливо, не знає, не розбирається у географії Одеської області. Мене звати Леонід Францискевич, я коментуватиму для вас цей поєдинок. І давайте, поки команди збираються на своїх половинах, розкажу про склади. Металіст у темній формі сьогодні грає, темно-сині. У воротах 75-й номер Артур Денчук, 3-й Володислав Кравченко, 24-й Віталій Федорів, 2-й Олександр Мизюк, 30-й Папа Гує, 91-й Євген Стрільцов, 6-й номер Андрій Раліченко, 14-й Антон Поступаленко, 7-й Владислав Нехтій, 34-й Володимир Танчик, 86-й Руслан Фомін. Запасні гравці: Данило Канівцев, 1-й номер, 88-й Євгеній Рязанцев, 23-й Микола Ярош, 21-й Максим Багачанський, 19-й Нікіта Тіпляков, 11-й Євгеній Лозовий, 17-й Єгор Демченко та 10-й Сергій Романов. Головний тренер команди Олександр Кучер, його асистенти Юрій Ушмаєв та Олександр Призетко, президент клубу Євген Красніков. Футбольний клуб «Балкани», форма біла, 1-й номер Роман Герич, голкіпер, 33-й Вадим Златов, 27-й Костянтин Пархоменко, 89-й Владислав Ільницький, 20-й Роман Миколишин, 5-й Анатолій Опрій, він капітан команди, 88-й номер Віктор Серденюк, 10-й Дем'ян П'єнов, 99-й Володимир Гаврилюк, 21-й Сергій Платунов і 4-й номер Вадим Сівірчук. Запасні гравці сьогодні дуже і дуже мало, потім розкажу чому. 71-й номер Сергій Лукаш, він же тренер воротарів. 42-й Дмитро Демський, також голкіпер. 7-й Іван Мочевинський, 22-й Владислав Шуховцев та 69-й номер Олександр Михайліченко. Головний тренер команди Андрій Пархоменко, тренери Валентин Полтавець та Дмитро Пархоменко. Президент клубу Радослав Златов. Зрозуміло одне, що такі великі команди, як маю на увазі команди з великою історією, як Металіст, той самий Металіст, який всі ми пам'ятаємо, Металург Запоріжжя та Криворізький Кривбас, команди, які багато-багато років грали на вищому рівні українського футболу, вони зараз відроджуються або роблять якісь певні кроки для того, щоб підвищитися у клас. І усі вони, три команди ці, грають зараз у другій лізі, в одній групі, і розіграють два місця в першій лізі. А можливо, щось трапиться ще й усі три потраплять до першої ліги. А тут, подивіться, Герич в останній момент вирішив все ж таки вистрибнути і витягнув м'яч з-під поперечини. Здається, Федорів пробував. І Танчик тепер вже з правого флангу подає. Навісна передача, удару немає. Папа Гує, не вже проб'є? Пробиває Папа Гує і забиває, друзі. Опинився сам один у лівій частині штрафного майданчика. Папа Гує витримав паузу і спокійно закатив м'яч у правий кут. 1-0, друзі, на користь Металу. 27-й хвилині визначається Папа Гує, сенегальський футболіст Металу, центральний захисник. Вибиває м'яч вперед Артур Денчук, коли сьогодні немає роботи. Два удари він відбив, а ось, точніше, один відбив, просто потонув. А що тут Танчик? Танчик мало не ворота забіг, віддав передачу на Фоміна. І Руслан Фомін шостий м'яч свій забиває на 32-й хвилині. Рахунок стає 0-2. Танчик просто, знаєте, як на велосипеді поїхав.
спокійно по флангу увійшов до штрафного майданчика, подивився, де там біжить Фомін, віддав передачу, буквально, знаєте, як рукою, як то кажуть. І Руслан Фомін забиває, капітан. 2-0 у нас у Совіньйоні, не у Салізоря, а саме у Совіньйоні під Одесою. Балкани приймають харківський метал. Обидва м'ячі було забито у першому таймі. Папа Гує на 26-й та Руслан Фомін на 32-й. Не відзначалося. Лукас має забивати. Лукас і є! Забиває Лукас. Ось так. А другий пропущений м'яч метала у сезоні. Ось нічого собі відповідь. Доволі таки несподіваний такий, знаєте, момент, але для місцевих болівальників дуже приємний. Лукас зіграв так, як і мав зіграти бразилець. Робить він рахунок 1-2, і це вже значно цікавіше. Кутовий. Не поспішають гості. Давати кутовий, це щось не схоже на метал, вибачте. Подивився на папу Гуєя і згадав металіст. Той самий металіст Мирона Маркевича. Саме ж тут рука, пенальті. І знову пенальті для металу. Костянтин Пархоменко не розуміє, як там можна було побачити пенальті. Як можна було побачити руку, коли він знаходився спиною до арбітра. Але, друзі, це вже навіть не смішно. Немає вару. Нічого вже не зробиш. Грав рукою чи ні, дуже важко сказати. Принаймні з цієї позиції, де знаходився арбітр, ну взагалі неможливо було побачити, оскільки він був спиною до арбітра. Пробиває, до речі, не Фомін. Один з трьох забив Руслан з пенальті. Пробиває Віталій Федорів і забиває він. Спокійно у правий кут кладе м'яч. І з пенальті. Пенальті, про який ми ще, думаю, почуємо, поговоримо. Цікаво, чи дійсно було там влучання. Принаймні Костянтин Пархоменко намагався сказати Владиславу Бакуліну, що він не грав рукою. Але, друзі, 9-й матч і вже 7-й пенальті для металу. Це в історії залишиться. І вибиває м'яч туди. Вперед. Ну і все, друзі. 1-3. Рахунок цього матчу. На 26-й забив Папа Гує. На 32-й Руслан Фомін. На 59-й Лукас один м'яч відквитав. Але на 74-й хвилині Федорів реалізував пенальті, про який ще ми почуємо. Думаю, там зіграв рукою чи не зіграв, Костянтин Пархоменко не зрозуміло. Наступні два поєдинки у металу дуже-дуже серйозні. 6 листопада з Запорізьким Металургом, центральний матч туру вдома, та 14-го з Кривбасом на виїзді. Тоді ми дізнаємося, хто піде на зимову паузу у ранзі лідера турніру таблиці групи Б. Мене звати Леонід Смицевич, я коментував для вас цей поєдинок. Друзі, бережіть себе, вболівайте за свої команди і любіть футбол. На все добре.